Біля Високого, 72-літній водій ЗІЛА не справився з керуванням і перекинувся до гори Дригом. Як повідомляє головне управління Національної поліції України в Полтавській області, автопригода сталася сьогодні близько 10-ї години між Пирятином та селом Високе. Відомо, що водій автомобіля ЗІЛ житель Кременчука, 1947 року народження, з'їхав у Кювет і перекинувся. Внаслідок ДТП водій та 39-річний пасажир, також мешканець Кременчука, від госпіталізації до медичного закладу відмовилися. Поліцейські встановлюють причини та обставини автопригоди. А 6 грудня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Олександрівка. На вулиці Шевченка у житловому будинку вогнем пошкоджено 2 квадратних метри міжкімнатної перегородки. Причина пожежі встановлюється.